обіймайтеся, говоріть один одному. Компліменти, да, обіймайтеся. Це частина репетицій, монологів рідного дому. За декорації – імпровізований будинок. За професійних акторів – вимушені переселенці. Як от Ірина Хоменко з Маріуполя. Історія її порятунку – одна із шести, котрі представлять на сцені облмуздрамтеатру імені Михайла Старицького у Хмельницькому. Жінка розповідає, із родиною 2 тижні прожили у Маріуполі під постійними обстрілами. Готували на вулиці, відраховуючи 40 секунд. Коли дуже бомбили, ми вичитували від вибуху до вибуху висчитували, скільки секунд. Це було 40 секунд. І треба було, вибухнуло, відкриваєш двері, мішаєш ту кашку і рахуєш до 40, бігом заскакуєш, закриваєш двері, і воно опять бахає. Історія Ірини Хоменко також про порятунок від російських військових, як і історія Юлії Лучин із Пологів Запорізької області. Жінка з родиною, аби дістатись безпечного місця, перетнула кілька блокпостів та їхали через мінне поле. Ми від'їхали трохи далі, ми далі не поїхали. Ми просто стали і не знали, що робити. Чоловік переживав, що він не розуміє, як це все об'їхати. Нам повезло, що їхала чорна машина ззаді. Ззаді сиділи дівчата такі підросткового возрасту, вона становилась біля нас. І каже, я вивожу людей не перший раз. Якщо ви готові їхати за мною, тільки предупредив нам, що як він їде, притормажує, їде так, то ми маємо їхати так, як він. Ці історії та ще 4 зібрала та підготувала для вистави режисерка з роботи з учасниками монологи рідного дому Наталя Паляниця. Каже, з кожним учасником спілкувалась по кілька разів. Розмова була по 1,5 години, 2 години, по-різному, і потім з цього потрібно було зробити монологи, які би тривали від 6 до 8 хвилин на сцені. Ми обирали оцей певний найщемливіші, найболючіші, найцікавіші, ті моменти, які були моментами випробування для кожного з них. Чи легко було їм взагалі розповідати про свою історію? Ні, не легко. Чи всі погодились? Ні, не усі. Режисер-постановник Володимир Павловський каже, найважче було структурувати монолог. Завжди проблема, з якою ми стикаємося і вирішуємо разом з Наталкою, це, звичайно, їхні якісь елементи майстерності, тому що не всі можуть на сцені вести себе. Тут не абсолютно не потрібно бути актором, тому що актор навпаки би зробив це навіть якось більше, сценічно, але плюсував би, дикцію якусь приміняв. Вони дуже органічні. Монологи рідного дому – це не перше театралізоване дійство на тему війни, яке ставить Володимир Павловський у Хмельницькому. Перша вистава – це учасники АТО. Це ті ветерани АТО, які вже були тут в Хмельницькому. Це теж були історії, але інше абсолютно рішення сценічне, абсолютно інша постановка. А далі були вдови, матері, які втратили своїх дітей, синів, офіцерів. Це були волонтерки. Прем'єра монологів рідного дому відбудеться завтра, 20 лютого, у Хмельницькому театрі імені Михайла Старицького о 16:00. Дарина Денисенко, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.